Привіт, це Таня Петренко. Доволі часто, коли помирає видатний письменник або письменниця, у широкого загалу це викликає неймовірне здивування. І здивування полягає в тому, що ця постать досі була живою. Річ у тім, що в уявленні багатьох людей видатний письменник – це мертвий письменник. І схожа річ відбувається з засвоєнням сучасної літератури, з уявленням про те, що є сучасною літературою. Оскільки сучасною для багатьох людей є література, написана письменниками, які досі є живими. Незалежно від того, коли вони творили, що вони творили, чи змінювали вони якось свою кар'єру. Писав 70 років тому, а потім припинив, але досі живеш. Сучасний письменник. А тричі змінював якийсь свій стиль письма, або метод, або ще щось. Сучасний письменник. Змінив кар'єру ще в підліткові роки, але щось тоді писав сучасний письменник. Тобто те, що Артюр Рембо там писав, наприклад, свої вірші в підлітковому віці, а потім займався зовсім іншими якимись штуками, це от не означає, що він ті роки припиняв бути письменником. Якось так. А зрештою, феномен різних періодів творчості вигадали не просто так. Це вигадали для того, щоб якось вмістити в одній біографії, в одній особі два непоєднуваних феномени. Коли ми говоримо про Ліну Костенко як поетку-шістдесятницю і про Ліну Костенко як про авторку прозового твору, який вийшов у нульовіт, ми говоримо про два різних феномени, які насправді не є рівноцінними. Це два різних феномени, поєднаних в одній людині, але от не варто додавати плюсиків другому через перший, скажімо так. Те саме сталося і з нашим уявленням про сучий кореліт, про сучасну українську літературу, під якою ми доволі часто не маємо на увазі сучасної літератури. Про кого ми говоримо, коли говоримо про найвидатніші тексти і найвидатніших авторів нашої сучасної прози? Ми говоримо про Юрія Андруховича, Оксану Забужко, про Тараса Прохаська, можливо, про Юрія Іздрика, причому не того Іздрика, який є автором поезії, від яких тащаться всі сучасні юні хлопчики і дівчатка, а того Іздрика, який був автором прози і редактором «Четверга». Це, знову ж таки, два феномени, які я би не плутала в щось єдине. Говорячи про сучасну літературу, можуть згадувати про феномен Дереша і Карпи, хоча це феномени нульових років, і те, що творять ці двоє сьогодні, теж жодним чином не в'яжеться із тим феноменом. Я наголошую, феноменом, не текстами, бо тексти нульових років цих двох я би теж не те, що би сильно радила до перечитання. Просто варто знати про те, що воно таке було і чому воно таке було. Власне, чому я так сильно розмежовую той період від сучасності? Передовсім, коли ми говоримо про Забужко, Андруховича, Прохаська, ми говоримо про людей, які народилися в 60-ті роки, і чия проза почала виходити на початках 90-х. І це, насправді, література зовсім іншої доби, ніж ми маємо зараз, зовсім інших проблем. І я хочу це продемонструвати. Готуючи це відео, я перечитала три книжки Андруховича, його «Московіаду», «Рекреації», «Перверзію», і ось що я для себе зараз побачила. Передовсім, якщо ми говоримо про «Московіаду» Андруховича, один з його найкращих текстів, про що ми говоримо? Ми говоримо про роман, який насправді рефлексує останні моменти Радянського Союзу. Ця книжка написана на початках 90-х «По гарячих слідах». Це книжка про поета, який от ходить Москвою, спостерігає агонію цієї страшної імперії, спостерігає, як непоєднувано поєднуються там різні національності, різні ідеї і так далі, і так далі. Власне, якщо подивитися на героїв Андруховича з цих трьох книжок, це герої, які постійно озираються. Мені треба було перечитати ці книжки зараз, там через більш ніж 10 років, відколи я їх читала вперше, щоб зрозуміти, якою мірою ці персонажі постійно озираються. Наскільки вони сполучені з усією радянською культурою, з українською культурою середини ХХ століття, скажімо. Оскільки всі практики сексотства, підслуховування, піддивляння, спостерігання, доносів, вони всі відбилися в цих героях. Ці герої відчувають, що за ними стежать, що за ними спостерігають. Власне, більша частина перверзії написана як спостереження за головним героєм, от різними людьми, які стежать за кожним його кроком, за кожним його рухом, намагаються якось інтерпретувати його слова, інтерпретувати, як він там подивився на якийсь собор чи зробив якийсь крок. Тобто вони його оцінюють, вони за ним стежать, він ніби в якійсь в'язниці, в якомусь паноптикумі, що доволі характерно для української літератури середини другої половини ХХ століття. Тобто герої Андруховича насправді сполучені з тою традицією дуже міцно.
Інший момент – це величезне его його головних героїв. Тут, звичайно, все можна списувати і на самого Андруховича, там, на його его, скажімо, якось, інтерпретуючи це в психоаналітичному ключі. Можна все списувати на специфіку самих героїв, але я би тут подивилася на них в розрізі тої доби. Якщо ми згадаємо, як велися справи в Радянському Союзі з українськими письменниками, як вони, власне, ставали популярними і читаними, для того, щоб український письменник став суперзіркою радянської літератури, він мав видатися в Москві або бути оціненим московськими критиками. Мені здається, що за цим величезним его героїв Андруховича ховається комплекс меншовартості. Комплекс якийсь такий постколоніальний, пострадянський. Коли автор може надати якусь таку гіперболізовану відомість, популярність своєму герою, поетові, коли ми ж бачимо багато гіперболізованих сцен, сцен, де цей от головний герой постає якоюсь такою рок-зіркою, чи що, от мені здається, це бажання реваншу, бажання повернути українському поету як такому, от ту роль, на яку він заслуговує, вивести його з постійного приниження перед старшим братом. І ще одна річ – це, звичайно, безліч цитат і алюзій в мові Андруховича, безліч лайків, безліч сексуальних сцен. І я би на це теж дивилася не лише як на якийсь стилістичний прийом, і навіть не лише як на прийом реваншу. Зрештою, канони соцреалізму не дозволяли давати якісь такі детальні сексуальні сцени, не дозволяли лаятись, не дозволяли вживати сленг і якусь іншу народну мову, живу мову. А загалом соцреалізм – це до певної міри класицизм. Це мова, з якою вичищено все, крім її оцих от літературних стандартів, скажімо так. Тобто це така собі біла антична статуя, от тільки в періоді другої половини ХХ століття. І що робить Андрухович, не тільки він насправді, що робить так само Оксана Забужко і інші автори, а постмодерністи. Нарешті я маю нагоду згадати цей термін, який теж насправді вже доволі давно не вживається в літературних дискусіях щодо сучасної літератури. До чого ці всі цитати і всі ці алюзії? Мені здається, письменники намагалися повернути українським словам не лише їхні словникові значення, а також якісь їхні емоційні забарвлення, якусь їхню цю от поетичну контекстуальність, такий додатковий флер з інших віршів, інших прозових творів. Адже через цитати можна було привнести в тоді сучасну літературу весь корпус заборонених текстів української літератури. Можна було нарешті повернути літературу 20-х років ХХ століття. Можна було інакше говорити, ніж це було прописано канонами соцреалізму про письменників. Можна було повернути в літературу літературу, якби це тавтологічно не звучало. І це було надзвичайно важливо. Насправді, з лайкою сталася теж якась схожа річ. Треба було якось підживлювати цю мертву мову, або вона не мала перспективи до життя. Готуючи це відео, я також перечитувала, переглядала листування Оксани Забужко і Юрія Шевельова. Це листування 90-х років, відповідно, в ньому відбувається от вся панорама доби, якісь всі важливі культурні події, про які ці двоє листувалися. Це надзвичайно класна книжка, яку я рекомендую, тому що от з неї можна побачити, що відбувалося в культурі, якою була культура того часу. Мені здається, для усвідомлення таких речей мемуари, листування та інші схожі документи підходять як найкраще. Того ж, Забужко дуже широко коментує ці листи, що от додає, можливо, в незрозумілі якісь відсилки своє значення. І про що в одному з моментів вони говорять? Вони говорять про сленг. Про те, що коли на початках незалежності виникла потреба якось самим дублювати кіно, серіали, то виникла проблема, що от мова для цього непридатна, що було забагато якоїсь літературної мови, і що, в принципі, щоб якось герої в серіалах лаялись і говорили по-живому,
то треба було витворювати щось, от щось нове, треба було спостерігати за тим, як люди говорять, якось це улітературнювати, якось це вводити в практику. Це зараз ми з вами маємо класні українські дубляжі, які звучать абсолютно природньо. Але якщо ми згадаємо кіно ще не такого давнього часу, там за попередніх 10 років воно сильно змінилось, якщо ми згадаємо, якою була мова кіно, то відчувався якийсь дисонанс, тому що герої говорили літературною мовою, і ми не вірили, що сучасна людина може так говорити. Це неправильно, такого не є, це абсурдний бред. От, власне, з цим стикнулися ще тоді, і треба було якось вчитись лаятися, скажімо так. І загалом, перечитуючи це листування, я побачила багато таких моментів культурного клімату тої доби, які дуже сильно відрізняються від того, що ми маємо зараз. Власне, проблеми, які розв'язували письменники тоді, дуже сильно відрізняються від тих проблем, які ми розв'язуємо зараз. Якою б актуальною не була Московіада Андруховича, оскільки вона зачіпає питання Російської імперії, яка ще в романі Андруховича ніяк не збирається відпускати Україну. От якими пророчими не були ці речі, а все-таки це контексти і це спостереження з тої епохи. От зараз ми щось зовсім інше робимо в літературі насправді. Так от, з-поміж тих речей, про які згадує Забужко, з того культурного клімату, це, зокрема, Спілка письменників України. Така рудиментарна інституція, яка продовжувала існувати в 90-ті, в нульові. Інституція, яка мала свою величезну історію, своє величезне значення, з якою всі якось дискутували, намагаючись створити альтернативу, тому що от Спілка письменників України загрузла в канонах соцреалізму, загрузла в тій літературній мові, в тих нагородах, в тій ієрархії, яка була. Треба було це якось змінювати. Ми з вами зараз живемо в зовсім іншому ієрархічному світі. Зараз у нас замість Спілки письменників України на якомусь такому репутаційному рівні є Інститут книги або Український ПЕН, дві таких дуже класних, дуже потужних інституції, які цілком заміняють те, чим тоді була, як на мене, Спілка письменників України. А Забужко згадує про рівень літературних дискусій, які відбувалися. А це сьогодні, щоб якось щось узгодити, подискутувати, ми використовуємо соцмережі, використовуємо дуже, дуже швидко і стрімко. Ми просто розводимо фейсбучні срачі, скажімо так. А тоді для того, щоб от відбулася якась літературна дискусія, щоб хтось з кимось посварився, щось з'ясував, треба було писати в часописи, одне одному відповідати. І це якось розтягувалося в часі, набувало інших якихось форм, ніж те, що ми маємо зараз. А з іншого боку, я так думаю, що і оці дискусії на сторінках часописів у 90-ті, і фейсбучні срачі сьогодні – це такі доволі... Такий інструмент, який доволі сильно еволюціонував за попередніх десь так 150 років. Тому що, скажімо, на початку 20-го століття з тою самою метою використовували суди. Письменники, журналісти, редактори, просто звичайні люди судилися одне з одним за те, що там хтось на когось навів наклеп, хтось щось не те сказав. От щоб хтось перед кимось вибачився, щоб істина була знайдена, треба було звертатися до суду. І це, власне, і практикували. Тобто від суду до фейсбучного срача прийшло десь так 100-150 років. Цікава динаміка, як на мене. Цікавим був також рівень дискусії, оскільки в 90-ті ще можна було розкритикувати вщент роман за те, що він написаний жінкою і передає жіночий досвід. Тобто це рівень дискусії, який в сьогоднішньому світі неможливий. Це абсурдно. Такого бути не може і немає. А тоді це ще було так. І щоб ми дійшли від рівня дискусії 90-х до рівня наших сучасних дискусій, мало минути багато часу, багато різноманітних практик і обговорень. Багато чого змінилось насправді. І, власне, я думала над тим, що для мене є тими лініями, які розмежовує сучасну літературу від літератури, яка вже сучасною не є. Де та точка, де вже почалось, мабуть, майбутнє. І я гадаю, що такими лініями розламу є якісь великі травматичні для нас події. Мені здається, що варто розмежовувати літературу до 2014 року і після. В літературі після 2014 року з'явилася не лише війна, а з'явилося дуже багато сходу. Якщо ми подивимося на літературу 90-х і нульових, то там суцільна Галичина, станіславівський феномен та інші речі із Заходу України. Дуже багато Австро-Угорської імперії. Попереднє десятиліття ми осмислювали зовсім інші речі насправді.
З'явилися родинні саги, в яких, власне, переплітаються схід і захід, в яких вони якось розшуковують свою історію, розшуковують, як про неї говорити, як це переживати, якось долають травми минулого. І мені також здається, що не варто очікувати від авторів, про яких я сьогодні згадувала, що от вони напишуть щось суперкардинально нове, що от в них почнеться якийсь суперперіод, і вони будуть новою сучасною прозою. Річ у тім, що письменникам, як і загалом людям, характерно трошки застигати і рухатися все повільніше і повільніше. Так, я не виключаю можливості того, що Юрій Андрухович одного дня сяде і напише щось таке суперсучасне, що теж стане важливим переломним твором в нашій літературі. Але досвід підказує мені, що таку річ, ймовірніше, напише хтось, хто ще не дебютував у літературі або що й не дебютував. Попередні два романи Юрія Андруховича «Радіо Ніч» і «Коханці юстиції» вони написані в тій самій стилістиці, що й попередні тексти Андруховича. Там ті самі герої, ті самі прийомчики, ті самі проблеми і та сама відсутність якогось сильного жіночого персонажа, точніше персонажки. Це нормально для письменника десь так підзастигати в часі і рухатися повільно, сповільнено, якось не сильно синхронізуватися із якимись іншими культурними, суспільними процесами. Ми загалом як країна, яка от не була тривалий час у стані спокою, не знаємо, що таке буває, що таке взагалі можливо. Якщо ми подивимось на Північну Америку, то там можливо побачити таке, що от люди, які за часів своєї молодості збиралися в якомусь барі, досі збираються в ньому. Ті самі люди, з тими самими офіціантами, офіціантками, з тими самими шпалерами, тою самою музикою, навіть тим самим рівнем дискусій, чи, я не знаю, ігор в шахи, чи чогось такого. Воно так підзастигає в часі і оновлюється, але дуже повільно. І от врешті-решт ці люди на свою старість мають звичний для себе осередок. Щось схоже, насправді, відбувається і в літературі. Тому я більше чекаю чогось нового від дебютантів, від тих, хто тільки зараз буде щось писати. І безумовно, мені здається, що література буде дуже іншою після 24 лютого, тому що це теж та велика травма, яку пережили всі ми, і яка дуже відіб'ється на літературі. Отакими є мої думки про несучасність сучасної української літератури, про те, що коли ми говоримо про сучасну літературу, ми насправді говоримо про тексти, написані в 90-ті і в нульові, що відтоді багато чого в нашій культурі змінилося, багато що нового з'явилося, що варто якось розмежовувати оці феномени. Можливо, не всім подобається розмежування за десятиліттями, хоча воно має свій сенс і мало його і в столітті попередньому, і в столітті передпопередньому. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки і пишіть ваші думки про те, що є сучасною літературою, де вона починається, коли вона починається, і що ви про це все думаєте. Мені буде цікаво з вами подискутувати. Зустрінемося за тиждень і хай вам щастить!